Покрушевського від урядового кварталу. Дійсно, на фотографії видно колону автобусів. Вона виїжджає. Бачимо, ведуть затриманого бійця внутрішніх військ. Тобто полонених більше, вибачте, Сашко, продовжуємо. І ось Содель Влад також пише у Твіттері, інформація від свідка втечі силовиків під Радою, керівники особовому складу говорять, бігом отсюда, уйомим, ці дебіли на нас з огнестрілом пішли. Я не знаю, що це означає, що зараз там відбувається під Радою, і взагалі свідками чого ми зараз з вами стали, шановні. Цікаво, що люди, коли на них пішли з огнестрілом, не а стояли на передовій. Ну що ж, я просто повідомляю інформацію з Твіттеру, будемо шукати її підтвердження, що це означає, наразі не зрозуміло. Шановні, дивимося стрічки новин, варто, мабуть, нам зараз буде зв'язатися з нашим кореспондентом. Отже, Євген Євтушенко, зараз Росія розділилася багато в чому. От, скажімо, вчора ми цитували відомого російського актора Сергія Безрукова. Він сказав про те, що не можна робити вигляд, що нічого не відбувається, і Олімпіада не тішить уже його, тому що ситуація в Україні змушує задуматися. От українка за походженням, львів'янка Лоліта Мілявська, яка зараз в Росії, вона засудила націоналістів і бомжів, які стоять на Майдані. А от російський блогер Дмитро Шульгін написав, процитую, «Поражає то, що русські люди превратились в фашистов. 99% русских сейчас расхваливают Януковича и призывают перевешать всех украинцев, которых называют поголовно бандеровцами. Моя нація больна, як німці в 30-40-ві роки прошлого віка. Ну, хотілося б все ж таки, щоб більше було. Так от Євген Євтушенко, відомий російський поет, теж написав вірш на підтримку українців і закликав людям не вбивати одне одного. Є велика потреба медиків на Майдані. Дуже-дуже багато поранених. Втікаючи, силовики відстрілювались. Про це також пише Содель Влад, який, мабуть, знаходиться зараз у гущі подій. І Едвард Лукас, якщо ви пам'ятаєте, це саме той редактор журналу The Economist, який свого часу попередив нас про досягнення домовлення.